Я не попереджала про свій візит, не попереджала ні пенітенціарну службу, ні відповідну пацієнтку. Омбудсман приїхала без запрошення, але пацієнтку так і не побачила. Та Валерію Лутковську не прийняла. Омбудсман лише оглянула приміщення. Ми подивились, ми досить уважно підійшли до вивчення ситуації, яка є тут на сьогоднішній день, те, що ми можемо вивчити тут. І завтра в Києві буде прес-конференція з цього приводу. Сьогодні я приїхала в 11 утра. Ще одна відвідувачка Юлію Тимошенко теж не побачила. Донька змогла поговорити з нею лише через грати. Просто перед решеткою мене поставили, і я слышала тільки її голос. Вона мені сказала, що вона знаходиться зараз в дуже тяжкому стані, вона не може рухатися, у неї дуже болить спина, і вона не може перейти в кімнату для слідчих дій. Зі слів доньки до Юлії Тимошенко, зранку навідались представники Генпрокуратури. Сказали, за добу вона має визначитися зі своїми захисниками у справі щодо вбивства Щербаня. Жодних документів щодо цієї справи Євгенія Тимошенко отримати не змогла. Тим часом у Генпрокуратурі заявили, назвати прізвище захисників екс-прем'єр має за 72 години. Ми плануємо, що все-таки в четвер Юлія Володимирівна нам скаже, хто буде захищати і представляти її інтереси в даному производстві, і ми почнемо слідчі дії. А допитувати Юлію Тимошенко слідчі будуть лише за її згоди. Давати показання – це право підозрюваної. Якщо Юлія Володимирівна заявить слідчим Генеральної прокуратури про те, що вона хоче давати показання, вона обов'язково буде допрошена. Слідчі дії з нею поки не проводяться. Захисники ж Тимошенко Сергій Власенко та Андрій Кожем'якін захищати Юлію Тимошенко не збираються, заявили Генпрокуратурі. Повідомлення про підозру своєї підзахисної вони не взяли. Переймаються своєю рекламою, стверджують у Генпрокуратурі. І додають, тепер справа про розкрадання бюджетних коштів для виплати боргів ЄСУ перед Міноборони Російської Федерації та справа про вбивство Євгена Щербаня об'єднані в одне кримінальне провадження. Анна Мірошниченко, Андрій Ковальов та Світлана Сірик. 5 канал.